Всім привіт! Короткий огляд на триногу фірми Уланці МТ-11. Що собою представляє? Три ноги, рухаються вони, як бачите, ось є свої шарніри тут. І до того ж його можна крутити в різні боки, всередині гнучкий матеріал. Це все прорезинено, дуже міцно, дуже надійно. Так, він не такий маленький, наприклад, як ось цей, але по надійності, по якості на 3-4 голови вище. Що тут цікавого в ній є? Це є оновлена версія МТ-11. В поглядах, які я дивився на ютубі, там не було ось такого кільця, яке дозволяло підлаштувати затиск у фотокамері. Ось, бачите, прокручується. Там була просто пластикова, пластик ширший, пластина, і ти мусив його вкручувати ось так. І, припустимо, міг фотоапарат затиснутися десь от в такій позиції максимально. Приходилося або десь перекручувати, або не докручувати. Ну, це якось неправильно. А в цій версії, ну, це для мене був сюрприз, коли я його розпакував. Дуже сподобалось, чудове рішення, супер. Так, ну звісно, основний шарнір, є така позиція крайня одна, так, затискається ось цим речагом, раз, все, міцно стоїть. Крім того, цю всю головку можна зняти, відкрутити, ну, в результаті він виходить ось така тринога. І тут можна вже накручувати фотоапарат, але знову таки, ну так як воно симетричне, то неважливо в якій позиції він там в кінці вже зафіксує камеру. Так, сама голова штативу. Ось ця в нас основа пластик, всередині можливо десь є металеві частини. Ось металеве кільце, можливо це під низом теж частина металева. Шарнір металевий, фіксатор в нас. Ну, на дотик пластик, всередині, можливо, метал. Платформа пластикова із металевими частинами. Платформа у виді трансформеру. Ми можемо, як я показував, вкручувати, вставити сюди фотокамеру, GoPro, там ще щось. І використовувати можливості затиснути телефон. Тут воно знаходиться, от так ми його не сховаємо. Треба відтягнути назад. І ось так воно там ховається. Ми відтягнули, повернули, трошки сіпнули вверх, відкрили, все. Ну і спробуємо затиснути. Хоча треба дивитися, де у нас кнопки. Металева частинка. От в такому вигляді. Припустимо, шарнір повернули. Можна таким чином робити. Є навіть водяний рівень. Навіть працює. Основні плюси. Це сама тринога. З дуже хороших матеріалів зроблені ніжки. І десь на руль велосипеда чи на дерево зафіксувати. Ну, в інтернеті ви бачили купу фотографій. І я думаю, це все реально, бо відчувається по дотику з матеріалами. Кладемо його на місце. Так. Зафіксували. До роботи готова.